Прогноз погоди на понеділок, 4 грудня. Схід сонця 7 година 19 хвилин, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у близнюках, 17-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 12,9 в Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 14,3 у 1986 та 2002 роках. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 4 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, вночі дрібний дощ, день без істотних опадів. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 70%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, а в день плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 6 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 10 градусів.